Доброго ранку, друзі. Будемо говорити цій миті про спорт, про український баскетбол. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Отож, відбір до чемпіонату світу 2019 року в Китаї відбудеться цей турнір з баскетболу. Світова першість в серпні та вересні місяці, як я вже сказав, наступного року. Ми, команда України, яка виступає в відбірковій групі А, і в нас секстет, тобто 6 команд, окрім України. Це Словенія, це Чорногорія, це Латвія, також Туреччина і Іспанія. Ми не очікували тиждень тому на перемогу в нас в столиці України в Палаці спорту на збірну Іспанії. Ну як, ми, звичайно, сподівалися, але розуміли, що вони однозначні фаворити, вони чемпіони світу, чемпіони Європи багаторазові. Але, тим не менше, сталося те, чого мало хто дійсно очікував. Ми обіграли цю суперкоманду, нам допомогли Олексій Лень, Святослав Михайлюк, наші гравці з НБА, які вперше, ніж за 5 років виступили, тобто представники НБА в збірній України з баскетболу. І ось тепер, після цієї перемоги, ми мали непогані далі шанси, але, на жаль, сталася поразка від збірної Чорногорії. Тепер, після поразки від Чорногорії, наші шанси погіршилися, але ми маємо сподівання на краще вже в майбутньому. Отож, що стосується майбутніх поєдинків, то так вже більш ніж за місяць, 29 листопада, наприкінці осені, ми будемо грати зі збірною Словенії, яка є аутсайдером нашої групи, тому що на сьогоднішній день словенці на 6-му, Україна, на жаль, на 5-му, але шанси є, треба лише перемагати. Ну і потім початок грудня, це 2 грудня, ми будемо грати в Іспанії, скоріш за все, в Мадриді проти збірної Іспанії. Якщо знову станеться сенсація, то тоді в нас покращаться шанси. Нагадаю, що серед 6 команд нашої групи далі виходять лише 3, вони одразу потрапляють на чемпіонат світу з баскетболу. Будемо до останнього вірити в нашу команду, як би там не було, але в підопічних Мурзіна ще є шанси, хоча їх, в принципі, не так і багато, але перемога над збірною Іспанії каже про те, що надія на велике майбутнє українського баскетболу, вона є. Ну, а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого та кажу, перемагайте!